В Запорізькій області відкрито 8 кримінальних проваджень, пов'язаних з виборчим процесом. Про це сьогодні повідомили на прес-конференції з питань підготовки і забезпечення публічної безпеки і громадського порядку під час проведення місцевих виборів у Головному управлінні Національної поліції в Запорізькій області. Станом на 1.10.2020 року вже надійшло 67 повідомлень про події, пов'язані з виборчим процесом. Сьогодні ми відкрили кримінальне провадження. За статтею 160 звернулись люди і повідомили, що одна з політичних сил починає страхувати людське життя від захворювання на ковід. Тобто людина захворіла, певну суму грошей там пропонують і все проще, проще. Це так звана свого роду сітка. 30 вересня був останній день, коли могли зареєструватися кандидати, що беруть участь у місцевих виборах. Від часу реєстрації кожен кандидат має право на агітацію. На дотриманні правил агітації наголосив радник міністра внутрішніх справ України Іван Варченко. Одним з найбільш поширених порушень, які збирало до 50% в усій кількості адміністративних правопорушень під час минулих виборчих процесів – це були порушення правил агітації. Тоді, коли політичні сили, політичні команди чи представники цих політичних команд, наприклад, видавали, це найбільш поширений приклад, так, видавали агітаційні матеріали без вихідних даних. Шановні члени політичних команд, будь-який матеріал, який виходить від вашого імені, навіть той матеріал, який виходить від вашого імені з критикою ваших опонентів, конкурентів, має містити обов'язкові вихідні дані, підкуп виборців. На сьогоднішній день законодавство стало чіткіше і жорсткіше щодо всіх громадян, які можуть брати участь у цьому процесі. Покарання несе і той, хто бере гроші чи будь-які інші матеріальні цінності, і той, хто дає. Законодавець називає підкупом виборців і передбачає кримінальне покарання за роздачу будь-яких матеріалів, які коштують більше ніж 63 гривні 6 копійок. Іван Варченко також наголосив на правилах протиепідемічної безпеки під час цьогорічних виборів. 325 стаття Кримінального кодексу України буде чинною під час виборчої кампанії і 44 стаття з приміткою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення так само буде використовуватися і громадяни, які порушують правила протиепідемічної безпеки під час масових заходів, будуть нести покарання. І особливо ми звертаємо на це увагу керівників тих і організаторів тих політичних процесів, які у нас будуть відбуватися. Безпосередньо в день виборів 25 жовтня в області будуть задіяні близько 6 тисяч правоохоронців, аби забезпечити дотримання закону під час волевиявлення запоріжців. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.